Як виглядає напівфабрикат сходинок? Ось такий от він вигляд має. Це ще сходи не повністю дороблені. Йде в нас просто заготовка з фанери і обклеєно такою ламеллю. Це в нас буде тут під фрезерування, да, є? Ця частина. Під лед, підсвітку. Ми спочатку робимо склейку під лед підсвітку, щоб воно ніде фанера в нас не проглядалася. І наверх далі буде ось так ламель клеїтись. Підбирається структура ідеально, навіть не видно перехід. Тобто можна подумати, що тут ширина ламелі 30 см. Ось такий ось загальний вигляд вона має. Зараз робимо відразу троє сходинок. І вже партія зажата в прес. Прес у нас цей працює майже так само, як столяри по роботі. Трошки менше. Навіть більше. Ось такі ось сходи робимо. Кого цікавить, замовляйте.